Ну що, народ, вітаю вас на нашому каналі «Юний ентузіаст», на каналі, де ми трошки поринули в село, вірніше, не в саме село, не в його культуру, а в городи всякі, наприклад, полуниця, наприклад, малинник. От. І стикнулися ми з такою проблемою, що не було чим поливати, а коли не поливаєш, воно все засихає. От. І ця проблема вже вирішена, як ви бачите, все поливається, от зверніть увагу, як гарненько. Ґрунт вологий, вологи вистачає полуниці. Так само на малині можемо бачити контраст. Чорні рядки і сірі рядки. От. Все тому, що дякувати Богові в надрах землі є вода. Люди навчилися її добувати буквально за півдня з глибини 48 метрів з допомогою спеціального устаткування. Ви вже бачили відео, як добувається вода в нас на подвір'ї. І от завдяки цьому ми можемо поливати. Хочу сказати про тиск. Тиск хороший, тому що я можу, протискає він от навіть всі рядки до кінця поливаються. Всі 17 рядків плюс 4 рядки полуничних, все поливається. Ну, поливається все слабенько, тому я вирішив розділити на дві частинки. В один день одну частину поливаю, в інший день іншу частину поливаю. І от давайте так спочатку пройду і вам буду показувати так само, як і сам бачу. Дивіться, ну мабуть це я зробив занадто, тому що бачу місцями аж стоїть вода. Де ямка, де нижче, куди стікає аж. Дивіться, отак трохи вода стоїть. От, мабуть треба відкривати більше рядків, щоб воно менше капало. Щоб менше капало. От. Тому що, здається мені, трошки зажирно капає. Вже все позаростало, звісно, ну це зовсім інша тема. Але я дуже радий і вдячний Богові, що є вода, є чим поливати. І виросте рослина, виросте якась ягода, дивіться, от, зав'язується. Зав'язується. От тут позав'язувалися. О, є зав'язі. Там Джуанджей, а це який сорт? Heritage, Glenampel, там феномен. Glenampel, будь ласка, є теж. Низенька вона, але щось є. Так, а Джуанджей? Джуанджей, Джуанджей. Теж є ягоди, такі низенькі, 10 см від землі і ягоди. Це, мабуть, не дуже добре, ну але є. Це літні сорти. А на полані давайте подивимося, чи є зав'язь. Ух ти. Коротше, поливає конкретно, тиск давить треба. Або треба буду всі відкривати, тому що нашу так сильно, щоб поливало. Лучше всі рівномірно, ніж одні сильно, а другі взагалі не поливаються. Так, на полані, дивіться, теж є ягодки. Слабенькі. Так, зараз. Чік, бачите? Далі йдемо. Тут нема. Тут знов є. Ну от і так. Є. Ну маленька вона, але є. Ягодки. Я думаю, до серпня місяця, зараз червень, липень, серпень. Що якщо 2-2,5 місяці, там навіть і вересень. Ще ж вона трошки підросте. Я її ще буду оприскувати гумінодегаліною. І може куплю якісь мікроелементи, таких, яких немає в цьому добриві. І оприскаю для того, щоб їй трошки краще почуватися. Ось такі-то пироги. Такі-то пироги. Верніше, така-то малина. Такі пироги з малиною. Клас. Саме головне зараз полуниці мені дати, ну і воно дається. Добре, буду я зараз відкручувати рядочки. Ну давайте відкрутимо. Цікаво вам подивитися, якщо все відкручене. Поки я не позакручував тих, що вже полилися. Відкручу всі і побачимо, протисне чи не протисне. До самого кінця. Бджоли знову вернулися до водопою. Тут, де вони собі раніше звикли пити. Так, все. Ці вже всі відкриті. Ну і давайте будемо дивитися. Шипить воно, шипить.
Будемо дивитися, протискає чи не протискає. Зараз я трошки виключу, хай воно протисне, йому потрібен час. Аж до кінця пройдуся і покажу вам, чи той самий останній рядок в самому кінці капає чи не капає. Ну почекав я в кінці поля, бачу, що це не робота. Якісь емітори, то вони робляться вологі, от так, наприклад. Ну, але що це за крапання? А може я мало почекав, ось. Тільки, бачите, той ще сухий, зараз він має з нього вийти вода. Може замало почекав, але все одно це не робота. Я думаю, все одно буду по частинках поливати, так як я собі звик. Частинка одна, частинка друга. І, до речі, зараз ведуться роздуми стосовно того, щоб робити це все автоматично, зі смартфона. От, щоб не механічно, не нагинатися, крани не перекривати ніякі, а просто натискати кнопки в іншому місці і воно собі регулювати, включати, виключати, переключати, поставити таку автоматику. Але це, можливо, буде в майбутньому. О, почало веселіше капати. Може, я замало почекав. Бачу? Дивіться. Почало отак, з таким інтервалом. О. Кап, кап. Кап. Може, й буде діло. Може, просто треба трошки почекати, і воно собі продавить. Ну, але це якось несерйозно. Добре, буду я зараз перекривати ці рядки, які вже полилися, і буду вмикати ці рядки. Все, рядочки відрегулював, хай поливається, особливо полуничка, хай поливається. Тому що завтра буде збір, доставка замовлень. Наразі є замовлено від учора 11 кілограмів на завтра. Навіть з Пирятина замовляють, з сусіднього міста, 18 кілометрів приїдуть, заберуть. От, і можливо сьогодні ще хто замовить. Завтра планується великий збір, тому що є температура хороша, зараз жара на дворі в нас, і є хороша волога. От. І ми дали їй нормально визріти і назбираємо хороших ягід. Сподіваємося продати по хорошій ціні. Так що, а я поки що буду. От дивіться, в мене звідки вода тече. Центральна. В мене не користуюся ним. А своя свердловина. Звідси йде крапельне зрошення в мене. Тут капає, отам я собі, щоб капало. А, ну тут щось капає, нічого, подивлюсь. А я сьогодні маю ото все вирівняти, після того, як робили свердловину. Благоустрій такий собі, тут мінімальний якийсь. Вирівняти, в общем, ту землю, а воно хай підливається. Бджоли помаленьку прилітають воду сюди пити, де волога є. Бджоли сьогодні гудуть капітально. Може потім ще в цьому ролику, я не знаю, якщо в мене буде бажання і сили, от, то може сьогодні подивлюся, чи не капає з вуликів мед, чи не треба прикликати Альбіновича з медогонкою, чи не треба гнати мед. Такі-то пироги. Ну все, починаю працювати фізично. Так, показую свої рішення. Значить, зробив я отак, грабельками тут позаграбував, розрівняв, і ще зробив отаке, таку підставку під відро, щоб ставити добре було. От. І ще зробив таку імпровізовану, для перших порів вистачить, для, ну, на початках, ось, там капає, от, і добре, що капає. І воно стікає сюди, і тут будуть бджоли пити воду, вона за день на сонці буде нагриватися. А те, що буде виливатись, воно собі буде розтікатись по цій блясі, і їм тут ще легше буде пити, бо тут мілко. Так що такі-то пироги. Тільки тепер треба нам оці два кущі отих квітів пересадити десь, не знаю куди, бо їх викопали, бо вони росли отут, де свердловина. От. А ще в мене отут такий дощик іде. Бачите, вже дозрівають ягідки, дозрівають червоненька, дозрівають чорненькі.
чорненькі і червоненькі. Так. Ну тут ще слабо дозріли, а вже отут краще. Чорненькі дозріли. О, бачите? Скоро будемо продавати червоненькі ягоди і чорненькі ягоди. Тільки ще не знаємо, яка ціна. Сьогодні на базарі ще не було, ще не дозріла. От. Але вже дозрівають і будемо старатися також відбивати свердловину тими ягодами. І вишні дозрівають. Сподіваюсь, будуть приймати по якійсь нормальній ціні. Тому що свердловина дуже-дуже багато потягнула в нас. Так, ну, несподівано і взагалі не планово. І це не дуже добре. Але зато є вода. А вода – це дуже добре. Так, може зараз тут райдуга утвориться. О, утворилася, але камера, мабуть, не передає. А я бачу. Ви не бачите веселку райдугу? Я бачу, як так під кутом стою, сонечко світить. А ви, може, і не бачите, не знаю. Ну, добре. Так що, такі справи в нас. Дуже дякуємо тим, хто виявив бажання якось підтримати нас от, в тому, що ця свердловина нас трошки, ну як, не підтримала, а навпаки збила, вибила з колії, можна сказати. Ну, не сильно, але це було, чесно кажучи, не планово. Ми не планували цього року робити це, тому що воно дорогше стоїть, ніж ми за хату заплатили. То дякую тим, хто вирішив підтримати різними способами. Посилання на шафу, на взуття, яке я продаю, я залишу також під цим відео. Хто хоче, можете теж. Буду дуже вдячний. Якщо ви все одно плануєте купляти, зайдіть, подивіться. Можливо, вам підійде щось в мене вибрати і ви в мене замовите. Асортимент нормальний, чоловіче взуття. Заходьте, дивіться. Посилання буде під відео в описі. Так, вазон вже на місці, наливаємо туди води, поливаємо його і будемо садити його тут. Все, як його туди запихнути, це треба, мабуть, двома руками, бо він дуже великий. Будемо його погружати сюди. Слухай, якраз яма, яма якраз його розмір. Зараз ще підсиплем, притрамбуєм, полєм і буде супер. Потім другого так само. Все, хай росте, а другий буде тут рости. Викопаю йому яму і буде рости. Яма вже майже готова. Він дуже тяжкий, я його нести не можу. Я його суну, беру за чуба і суну по землі. Тяжкий, то при тому, що той ще трохи легший, як той передній. Так, налиємо туди води. Думаю, вистачить. Так. Поміщається чи не поміщається?
Опа! В якурат. Тут йому й буде місце проживання. Приписали ми тебе тут. Так, листочки. Так, ще підділемо. Помиємо. Все, хай росте. Все, хай ростуть. Один тут, а один тут його товариш. Отак, при в'їзді. Хай ростуть. Інструменти заносимо. І йдемо, зараз будемо поливати розсаду, там різні помідори. І хочу, щоб воду не носити, а буду брати з крапельної стрічки. Перший раз попробую, відкрию заглушку, як воно буде мені в відра набиратися. Йдете зі мною дивитися? Ну, пішлі. Горобчик облюбував собі тут сидіти. Тільки що знову сидів. Так, значить, закрив я багато кранів. Тобто, да, мало залишилось відкритих кранів для того, щоб був великий тиск. А, оцю грядочка зараз я відкрию. І буду собі з нього брати, там заглушку відкручу. І буду поливати. Все. Зараз побачимо, чи спрацює моя ідея. Так, вже доходимо. Водичка вже тут, шланг. О, дуже-дуже-дуже шланг такий. Ну, дуже твердий, тиск великий. Так, зараз я вам буду показувати, що я задумав. А задумав я так, щоб перця не потойвати, не поламати. Беру отак відро. Відкручую оцю штуку. Фу! На мене. Нормально тече, бачите? І не треба носити. Так, давай, давай, давай. От що то? Зараз я ще круче зроблю. Наше мені відро. Якщо я можу отак зробити. Прямо патісони. Не патісони, а як вони синього кольору, ті баклажани, пополивати. О, клас. Давно вже так хотів зробити. Ну, скрізь не дістає. Нормально, все працює. Значить, буду так далі робити. Виключаю камеру, просто показав, що робить чи не робить. Потім назад закручу заглушку, вона лежить біля відрів. Оце все зараз пополиваю і все. У мене вже все схвачено, все на потоці. Поки я заношу одне відро, переставляємо на друге. І воно собі наповнюється. Йду поливати тим. Йду капусту поливати. То вже все полив. Ну, помідори я не поливаю. Помідори не треба. Вже аж потім, як будуть помідори самі. Капусточка прийнялася, я її поливаю майже кожного вечора відром. І зроблю це сьогодні. Ну все, я все полив і буду збиратися додому. І перекрив крапельне зрошення. Тиск такий, що оце я тільки перекрив крапельне зрошення, і мені прямо вилетів той шланг, аж вистрелив звідси. Такий тиск великий. От. Ну нічого, маємо те, що маємо. Треба якесь надійніше кріплення, щоб не вискакувало. А то взагалі так вискакує. Ти що? Так, все, дякую, що були зі мною. Мені було веселіше. Сподіваюсь, вам також було цікаво спостерігати, що я тут кручуся, що я роблю. Зараз мию ноги, передіваюся і їду в місто. А завтра знову приїдемо сюди, тому що завтра великий збір полуниці. Розвозити треба. От. І інша робота. Якщо вам цікаво, підпишіться, не дивіться без підписки. Це допоможе також продвигати, просувати цей канал «Юний ентузіаст». От. І нагадую про те, що можна замовити взуття. Посилання там знизу в описі. Ідеально підберу вам розмір взуття, якісне, шкіряне, відправка по всій Україні. Так що думайте.